Пенсіонерка пані Надія каже, що у маршрутках міста цілковитий хаос. Нарікає на безпорядність окремих водіїв. Каже, ті хамовито ставляться до пільгових категорій громадян. Хай порядок наведуть з цими маршрутками, тимчасниками. Вони думають, що за тих 4 гривні, то вони би, знаєте, що продали маму. Не то, що ж людина така, інвалід, дві палочки, і він виганяє його, він з плачом, каже, там я не бираюсь, каже, немає чим. Та де, вигнав і пішов, то я таки сама взяла тих 4 гривні і заплатила за того чоловіка старого, що є. Тимчасники взагалі нагліють досить. Зараз міська рада тимчасово продовжила угоди з перевізниками, але згодом розірве їх. Розпочався процес створення єдиної транспортної комунальної компанії, також розпочався процес і процедура придбання комунального транспорту нових комунальних автобусів. Але, на жаль, це процедура, яка не може бути зроблена за один тиждень чи навіть за один чи два місяці. Це процедура більш тривала в часі. На цей час нам потрібно забезпечити надання транспортних перевезень в Тернополі, не допустити транспортного колапсу. Ми отримали гарантійні листи від перевізників Тернополя, в яких вони беруть на себе зобов'язання, гарантують дотримання всіх умов договору. Щодо учасників бойових дій, то вони при наявності посвідчення їздитимуть безкоштовно у будь-який час доби в необмеженій кількості. Система трошки запутана для простих тернополян і вважаю, що трошки, ну, якщо без карти тернополяна, трохи вартість приїзду є завищеною. Треба питання це вивчати, чому до 10-ї, скажімо, я розумію, що це час пік, вони хочуть по цьому, ну, по ідеї. І наскільки я можу зрозуміти, якщо вони проїзд пенсіонерам безкоштовно, вони, напевне, потім компенсуватимуть вартість з бюджету нашого. Влада має аналізувати. Одне, друге, третє, обов'язково треба узгоджувати з громадськістю. Ветеранські організації, молодіжні, ну, всі громадські організації. І це буде правильно. Самі ж водії по-різному ставляться до змін. Хтось взагалі про нововведення не чув. Питайте власне, я до того не маю нічого. Я не знаю нічого. Це вирішує влада, а ми працюємо. А як воно буде в загальному, Бог його знає. Вигнати з патичком людину, який вже 70 років, правильно, неможливо. Чи вона там до 9-ї їде, чи після 9-ї. А як буде робоча обстановка, подивимось. Власники ж маршрутних таксі коментувати нововведення відмовляються, посилаючись на неймовірну зайнятість. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ.